Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. З 1 квітня 2020 року розпочинається другий етап медичної реформи. На рівні спеціалізованої медицини 15 січня Кабінет міністрів ухвалив розпорядження про затвердження переліку так званих опорних закладів охорони здоров'я у госпітальних округах на період до 2023 року. Що це означає по факту? Визначені урядом опорні заклади – це лікарні, які будуть наділені особливими повноваженнями. Вони зможуть обслуговувати більше населення, ніж обслуговують сьогодні, оскільки в них є матеріально-технічні можливості і лікарський склад відповідно до профілю. Про це сказав Олег Рибальченко, начальник обласного департаменту охорони здоров'я. Як насправді надаватиметься медична допомога кропивничанам, мешканцям Кіровоградської області? З Олегом Рибальченко сьогодні у темі дня. Добрий вечір. Добрий вечір. Що викликає занепокоєння в першу чергу? Минулого року ми з вами говорили про те, що в області буде 11 або 7 госпітальних округів, тепер по факту він один. Тепер з'явилось поняття «опорна лікарня», яка наділена більшими повноваженнями, більшими функціями. Як це сприймати населенню? Тому що на перший погляд виглядає так. Якщо є хтось опорний, відповідно, хтось неопорний. Відповідно, у нього менше повноваження. А якщо менше, то чи потрібен взагалі? І мешканці викликають, у них викликає занепокоєння той факт, чи взагалі залишиться ця та чи інша лікарня місцева у них на території. Терміни «опорні лікарні» з'явилися як тимчасові терміни для системи охорони здоров'я. Це пов'язано з тим, що в подальшому вони можуть стати, або інші лікарні можуть набути, повноважень лікарні інтенсивного лікування. Тобто та лікарня, яка спроможна відповідно до абсолютно чіткого сучасного протоколу 24/7 цілодобово протягом безперервності надання медичної допомоги надавати весь спектр відповідної спеціальної медичної допомоги пацієнту, який її потребує. Тобто, наприклад, у пацієнта з'явився там біль за грудьми, був діагностований бригадою швидкої допомоги на вдома, або, наприклад, під час звернення в будь-яку лікувальний заклад інфаркт міокарда. На сьогоднішній день ми говоримо про те, що цей випадок має бути пролікований в умовах, де є ангіограф, де є відповідна сучасна діагностика, де може бути зроблений стент, і взагалі інфаркт міокарду може не від відбутися як такового, тобто буде реканалізація, поновлення руху крові в цих судинах, і взагалі людина ані буде ні інвалідом, ані буде загроза життю. Що таке інфаркт міокарда сьогодні? По факту, це означає, якщо це трапиться в селі біля Малої Виски, пацієнта везуть в ЦРЛ Малої так, Виски. Так, саме так. Там Новоукраїнка, Новоукраїнка. Саме так, за принципом регіонального знаходження центральної районної лікарні. І ця лікарня не завжди має всіх фахівців, починаємо з цього, які можна дати допомогу, і відповідне обладнання, яке може надати таку допомогу, щоб на найсучасному рівні. Угу. Безумовно, до цієї лікарні можуть привезти пацієнта, якщо він потребує негайного якогось втручання, без свідомості, якісь раптові стани важкі, мається на увазі якісь ситуації, при яких він має бути госпіталізовану найближчу лікарню для реанімаційних якихось заходів. Але принципово ми говоримо про рівну доступність для всіх пацієнтів сучасною, надсучасної медичної допомоги, яка може навіть привести до повного одужання. Тому цим доступом мають бути наділені всі пацієнти нашої області, як і країни. Тому і з'явилися лікарні, які тимчасово набули статусу постанови Кабміну і опорних, які зможуть сьогодні, бо вони мають вже сьогодні набір цих фахівців, надавати сучасну допомогу в повному обсязі. Чому тимчасово? Чому до 23-го року? Тому що пацієнти самі будуть обирати лікарні. І якість буде визначатися саме вибором пацієнтів. І якщо пацієнти собі маршрути побудують таким чином, що вони будуть звертатися саме до власної лікарні, яка знаходиться у лікарні, яка сьогодні не визначена опорною, ймовірно, до 23-го року набере обладнання, набере фахівців так, і буде так. надавати функцію. Саме так. Уявіть собі, не дай Бог, у когось стався інфаркт міокарда. Йому, вибачте, буде байдуже, коли його відвезуть. Абсолютно. В свою лікарню чи в іншу. Саме так. Тому зараз ми маємо намалювати чіткі маршрути для пацієнтів, так. щоб доступність була гарантованою. Давайте. Все інше буде надаватися в універсальних лікарнях, такі, як і всі. І всі лікарні, це важливо, лишаються на своїх місцях. І наділені всіми повноваженнями відповідно до основ законодавства по охороні здоров'я. Мова йде про варіанти обов'язкового маршруту для саме бригад екстреної медичної допомоги, оскільки вони не можуть привезти дитину в лікарню, в якої немає педіатра. Давайте подивимось на ті лікарні, яким пощастило чи ні, от про це говоримо зараз, стати опорними. Власне, на Кіровоградщині таких 7.
обласна доросла лікарня у Кропивницькому і лікарня швидкої медичної допомоги, два заклади. Олександрійська центральна районна лікарня, Світловодська центральна районна лікарня. У Знам'янці теж є своя опорна лікарня, Гайворонська центральна районна лікарня і Добровеличківка, теж центральна районна лікарня. Ось така географія на карті. Я побачив, що там не збережено принцип територіальної доступності. Десь таких закладів, ну, наприклад, Кропивницький, аж два, плюс Знам'янка, то фактично три. А захід області, вибачте, там Гайворон, Добровеличівка, ну, тобто є території, які не закриті територіально. Чи ваші розробки? Таких територій немає, і ви говорите про інше. Ви говорите про те, що на сьогоднішній день сім закладів, вони різні теж, вони мають перші опорні лікарні першого рівня, це лікарні, які надають медичну допомогу більше 120 тисячам населення. І відповідно, найближчі райони можуть використовувати їх на свій розсуд за бажанням пацієнта або за примусовим маршрутом екстреної медичної допомоги, який ми як департамент випишемо для кожної території. Відповідно, є лікарні, які ви сказали, обласна лікарня, Олександрійська міська лікарня, які будуть визначені лікарні інтенсивного лікування або базовими опорними лікарнями другого рівня, вони можуть забезпечити прийняття і обстеження населення для 200 тисяч населення. Тому відповідні, як ви сказали, дублювання, вони пов'язані з тим, що, наприклад, в місті Кропивницькому міська лікарня швидкої медичної допомоги буде опікуватись містом, а обласна лікарня, яка завжди була, вона буде опікуватись як мешканцями міста в 240 тисяч населення, і відповідно і найближчими селами, які районами, які вже зараз звертаються саме до обласної лікарні, оскільки в них просто фізично відсутні фахівці. І обмежувати можливість отримати медичну допомогу мешканцям там Добринецького, Устинівського, Олександрівського району, в яких просто нема фахівців, чи Компаніївського, ми не можемо. Тому будь-яка людина рівна і має право отримати в будь-якій лікарні медичну допомогу. І такі лікарні мають бути зворотні наділення повноваженнями, приймати цих пацієнтів без обмежень і надавати їм повне спектр медична допомога. Це найбільші лікарні, які ви показали. Насправді в області нічого тут незрозумілого для нас немає. Знам'янка, лише мене викликає питання, чи справді ця Знам'янська центральна районна лікарня спроможна і має необхідних фахівців та обладнання? На сьогоднішній день в Знам'янці знаходиться дві лікарні, які об'єдналися під лікарню міську. Вона обслуговує як район в 30 тисяч населення, так і місто в 30 тисяч населення. Це величезний обсяг надання медичної допомоги, відповідні фахівці там є. Щодо того, куди будуть везти, якщо сьогодні везуть за принципом найближчої, ну, територіальної доступності, тобто в Маловисківський район їде в Маловиську, а Новоукраїнський – в Новоукраїнку, то тепер, наприклад, в один район не будуть везти, а будуть везти взагалі, навіть два райони не будуть везти, а будуть везти там у Кропивницький чи там у Знам'янку. Відповідно, ті заклади, ні, ті центральні районні лікарні в своїх звітах покажуть вам, що вони менше обслуговують пацієнтів, що вони менше надали допомоги. Ми ще раз говоримо про те, що пацієнт самостійно буде обирати лікувальний заклад на власний розсуд. Але приймати лікувальний заклад може лише той, який контрактований Національною службою охорони здоров'я, тобто передплачений, гарантований державою пакет. Друга історія – цей заклад має мати тих фахівців, які можуть відповідати стану пацієнта. Тобто, якщо це реанімаційне відділення, то в ньому має бути лікарі-реаніматологи. Якщо мова йде про дитяче населення, в ньому мають бути лікарі дитячі, оскільки саме так побудована якісна медична допомога. Це звичайні вимоги сучасні. Тому, з приводу того, що ви говорите, бригада екстреної медичної допомоги так і буде вести в найближчий лікувальний заклад. Але буде обов'язково враховувати специфіку, що цей заклад має і здатний надати відповідну медичну допомогу. Хто буде ухвалювати рішення, куди вести хворого? Тобто бригада швидкої медичної допомоги матиме перелік закладів, найближчих, матиме перелік обладнання, які мають ці заклади. Як вони визначатимуть це? Після 1 березня
коли Національна служба здоров'я вже контрактує, завершить контрактування лікувальних закладів на території нашої області, в кожного лікувального закладу вибудується пакет медичних гарантій, який буде передоплачений державою. І відповідно, саме в ці лікувальні заклади можуть звертатися люди на власний розсуд. Якщо людина буде без свідомості, бригада екстреної медичної допомоги самостійно вирішить медичний маршрут і доставить цього пацієнта в ту лікарню, яка здатна надати відповідну допомогу. І там будуть цілодобово ті фахівці, які потрібні для цього важкого стану. Лікарні інтенсивного лікування, ну, другого рівня, щоправда, це важливо, будуть наділені особливими повноваженнями. Їм буде дозволено мати трохи більше вузьких фахівців, і, відповідно, вони зможуть обслуговувати більше населення, ніж свій район. Це сказали ви. Так. У мене питання. Я сьогодні спілкувався з одним із головних лікарів обласного диспансеру. Питання наступне. Вже сьогодні цей заклад, ну, там більше пацієнтів, ніж він може прийняти. Згідно ваших слів, там буде ще більше пацієнтів, тому що всі райони будуть автоматично направляти туди своїх пацієнтів, тому що в них немає цих можливостей для лікування, немає обладнання, немає там фахівців і так далі, тому подібне. Як плануєте коригувати? На сьогоднішній день опорні заклади, визначені постановою Кабінету міністрів, це звичайні центральні районні лікарні або міські лікувальні заклади з набором фахівців стандартним, який є до кожної центральної районної лікарні. Є декілька фахівців, які з'являються за потребою населення, коли концентруються біля лікувальних закладів. Ну, мова йде, наприклад, про там комбустіологів, нейрохірургів, кардіохірургів. Ці пацієнти можуть бути лише виключно в закладів другого рівня, оскільки зрозуміло, що чисельність пацієнтів, які спеціалізовані, високоспеціалізовані допомоги такої потребують, зі всієї області може збиратися виключно на одне якесь відділення. Але, тим не менш, наприклад, на сьогоднішній день в центральних районних лікарнях немає дитячих фахівців. І медичну допомогу, наприклад, дитяча хірургія, батькам бажано, щоб надавалися дитячими хірургами, а не просто загальними хірургами, які за відповідно діючим законодавством можуть надавати цей вид медичної допомоги в умовах ургентної допомоги. Все інше вирішується тільки на обласному рівні. Але якщо мова йде про, наприклад, травму дитячу, то є сенс передбачити в лікарнях, які обслуговують декілька районів, посади дитячих лікарів, там травматологів, дитячих лікарів, хірургів. І ця система поступово має розвиватися в умовах відсутності, наприклад, дорог і сполучення, те, що ви сказали, з міста Гайворона, коли дитина потребує медичної допомоги. На цій території немає сьогодні дитячих фахівців. Опорні заклади мають право залучати лікарів за 32 спеціальностями. Слухайте, немає фахівця, поки що немає Гайворонська центральна лікарня, так? Після визначення, після надання їй статусу опорного, він же там не з'явиться автоматично. Він не з'явиться, але за потребою самого населення, яке буде звертатися за наданням медичної допомоги, може з'явитися додаткові. Ну, на сьогоднішній день, наприклад, в Гайворонській центральній районній лікарні є там 3 лікарі-анестезіолога. Насправді потрібно 4. Концентрація пацієнтів біля цієї лікарні дозволить вже усвідомлено утримувати додаткову посаду лікар-анестезіолога, який буде завантажений надавати медичну допомогу мешканцям не тільки 38 тисяч населення Гайворонського району, а й інших регіонів. Але ж може бути так, що і Голованівська центральна районна лікарня зараз за рахунок сполучення, де вони знаходяться, будуть люди звертатися саме в цю лікарню, і в кінці року, за підсумками опорною буде визначена саме Голованівська. Ви таким чином спонукаєте інші лікарні бігти вперед, але просто не можу з'ясувати, як їм цього досягти. Ну, тобто, залишити фахівців. Гроші підуть за пацієнтом, будуть розвиватися ті лікарні, до яких будуть звертатися пацієнт. Що вперше? Курка або яйце, так? Або пацієнт має прийти, або заклад має надати. Ну, в даному випадку дійсно є питання. У нас ми стурбовані матеріально-технічним станом, в тому числі опорних закладів сьогодні, тому рішенням президента визначено велике будівництво в рамках того, що в цих 7 закладах будуть побудовані сучасні
сучасні приймальні відділення вже до кінця цього року. І відповідно обладнання централізоване теж буде оснащене саме цій лікарні, як перший крок для того, щоб вирівняти ситуацію доступності саме для мешканців нашої області, і в тому числі для всіх інших, де є опорні заклади. Але, знову ж повторюся, всі інші лікувальні заклади існують, надають багатопрофільну медичну допомогу і обираються пацієнтів. Чим більше пацієнтів обере певний заклад, тим більше грошей буде концентруватися в цьому закладі, який має бути перспективу розвитку. І в тому числі в подальшому може бути визначенням як лікарня національного лікування. Все дуже просто. Лікарня, в якої є лікарі, це лікарня. Лікарня, яка не має достатньої чисельності лікарів, не може просто гарантувати якісну медичну допомогу, але в нас є час для того, щоб це відбулося. Тому і безумовно ми входимо в етап конкуренції. Безумовно, є певні складності навіть з тими лікарнями універсальними, які зараз не забезпечені лікарями і не забезпечені відповідною матеріально-технічною базою. Тут є певні проблеми, ми про це відверто говоримо. Але тим не менш, ми маємо починати з якогось першого кроку, конкурувати за пацієнта, а пацієнт має обирати якісну медичну допомогу. Нагадаю, сьогодні ми говоримо про опорні лікарні, таких визначено на Кіровоградщині 7, діятиме подібна система до 2023 року. Опорні лікарні – це особливі лікарні, і вони апріорі вже визначені таким, які є краще, ніж, наприклад, якісь і сусідні або аналогічні районні, там, центральні лікарні. Це не так. Чому ні? Тому якщо, що ні. Якщо ми говоримо про те, що в них є матеріально-технічні можливості і лікарський склад відповідно до профілю. У них так сталося, що на сьогоднішній день більше фахівців, ніж значить, вони кращі. Ну, це так не можна сказати, оскільки остаточне рішення ми зробимо після того, як їх оберуть пацієнти. Гаразд, давайте подивимося, як про це нагадують мої колеги з ЮА Закарпаття. Теж говорили там про опорні лікарні місцеві. В Ужгородській міській клінічній лікарні 18 відділень. Там працюють 120 лікарів та 220 медичних сестер. Розпорядженням Кабміну лікарню визначено опорною, а це означає, що вона працює 24 години на добу, протягом 7 днів на тиждень, і в ній надають екстрену медичну допомогу, розповідає головний лікар Іван Курах. У нас у лікарні вже на теперішній час дежурить бригада травматологів, бригада хірургів дежурить, реаніматолог загальної реанімації, кардіореаніматолог, дуже багато інсультних станів, судинний невропатолог, лікар приймального покою, круглосуточно працює комп'ютерна томографія. Опорна лікарня – це все, що сталося, якась травма, аварія чи острий стан, десь протягом годинки у цю лікарню повинен бути доставлений хворий, і йому повинна бути надана допомога у повному стані. За словами Івана Кураха, щоб приймати пацієнтів з найближчих районів Березнянського, Перечинського та Ужгородського, приймальне відділення збільшить з 35 до 72 квадратних метрів. Ну, отже, як мінімум, мають збільшити приймальні чи не перебудувати приймальні відділення в цих опорних лікарнях. Реконструювати, добудувати, перебувати у всіх сімох одночасно. Навіть говориться і про обладнання так. У переліку УЗД, ендоскопія, кардіомонітори, дефібрилятор, лабораторне обладнання, МРТ. МРТ і ангіографи будуть виключно для лікарень другого рівня, тобто ті, що 200 тисяч і більше будуть обслуговуватись. А саме той перелік, що ви сказали, будуть в кожній цій лікарні. А чому не в усіх? Тому що, дивіться, там, ну, це, мабуть, щоб в Ужгороді ми бачили лікарню другого рівня, так? Там був і МРТ-апарат. Можливо, да. На що очікувати тим, хто не потрапив до цього переліку? Які настрої у лікарів, які працюють сьогодні в лікарнях, які не потрапили до переліку опорних лікарень Кіровоградщини? Поки що ми стверджуємо, що для них нічого не міняється. Вони не гірші, не краще, в них просто інша функція. Вони зосереджені на тому виді медичної допомоги, які надають сьогодні. В інших лікарнях є багато сучасних, навантажених відділень, соматичних відділень, ну, будь-яких, тобто пологові відділення, відділення дитячі, відділення інфекційні, нові види медичної допомоги, які плануються розширити в цих лікарнях, відкрити, яку контрактує зараз Національна служба здоров'я, там реабілітація, паліативна допомога. Мова йде про те, що має бути різні спектри, різні види, які потрібні тим чи іншим лікарям. В лікарні
опорні будуть інтенсивніше працювати за рахунок важкості пацієнтів і наявного зараз складу хірургічного профілю, який вони здатні надавати медичну допомогу і оперувати цілодобово. У всьому лише різниця. Шлях до лікарні не повинен перевищувати одну годину. Звідки такі цифри? Чому одна година? І чи витримані у нас подібні нормативи? Да. До опорної лікарні? Саме так. Відповідно, чому з'явилися на західній частині дві лікарні, Добровілич-Київська і Гаверинська, тому що інші райони, які знаходяться в реальному часі в рамках доїзду, навіть по та дорогах, які зараз є, але вони мають, до речі, побудуватися таким чином, щоб пришвидшити доїзд бригади екстреної медичної допомоги. Це пов'язано з доступністю до самої лікарні гади. Мається на увазі, що більшість станів критичних для пацієнта вони визначили так званим правилом золотого часу. Тобто це якраз година, коли можливість надання медичної допомоги дуже актуальна. Це стосується, наприклад, того ж самого інфаркту, інсульту, оскільки медична допомога має бути надана протягом 3-6 годин, і чим раніше вона буде надана, тим більше шансів в тому, що пацієнту буде краще і може залишитись гострий стан навіть повним одужанням. Це дуже важливо для самого етапу надання медичної допомоги, до самого протоколу, тобто порядку надання медичної допомоги лікарями невідкладних станів. В даному випадку ми бачимо так, що згрупується біля найбільшого району Голованівського за чисельністю населення на тій території Голованівський, відповідно, Новоархангельський, а який може обирати, до речі, і може долучатися до Добровілич-Київського району, але безумовно до нього тяготіє Голованівський, якщо немає можливості, немає на сьогоднішній день тимчасово відсутній лікар, то той самий анестезіолог, то ця допомога може надаватися в Гаверинському районі. Аналогічно біля Добровілич-Київського центральної районної лікарні групуються Новоархангельський, відповідно, Новоукраїнський, Малевисківський районі, але Малевисківський і Новоукраїнський район такі самі потужні лікарні, які теж здатні перехопити цю ініціативу у Добровілич-Київки. На сьогоднішній день виключно наявність кадрового складу, укомплектованого 100% Добровілич-Київки, є пріоритетним моментом для визначення цього закладу як опорним. Гаразд. І так, в місті Кропивницькому тут все зрозуміло. Традиційно на сході нашої області всі звертаються до найбільшої лікарні. Найбільшою лікарнею є Олександрійська міська лікарня, Світловодська, оскільки знаходиться досить далеко від Олександрії, залишається теж опорною лікарнею. Останнє питання. Облдержадміністрація бере на себе зобов'язання спроектувати і збудувати ось ці приймальні відділення. Міністерство надає обладнання. Спроектувати і збудувати – це означає, що ця робота має вже вестись сьогодні, якщо ми хочемо це зробити так, до кінця ведеться. Року. Вона ведеться вже. Спершу на сьогоднішній день вже проєктанти були у всіх цих опорних лікарнях. Є типовий проєкт, є відповідний брендбук Міністерства охорони здоров'я і є медико-технічне завдання. З 1 березня цього року вже розпочнуться будівельні роботи. Чекаємо на ці роботи. Олег Рибальченко, начальник управління Департаменту охорони здоров'я, був на темі дня. Ми говорили про те, що на Кіровоградщині визначено так звані опорні лікарні. На наше визначення вони трошки краще виглядають, ніж їхні колеги, але затвердженням пана Олега всі сьогодні в рівних умовах, але хтось таки має бути кращим. Іде боротьба за пацієнта, іншими словами. Це була тема дня. Дякую, що дивилися.